На полиці серед книг про далекі країни і небачених звірів стояла велика цікава книга. У ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться палахкуче вогненне слово до людського серця, в ньому займеться вогник. І людина, в грудях якої б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала, ось-ось її прочитають. Та ніхто її навіть не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. «Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки!» Стали вогненні букви меркнути. Потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. І тепер на полиці стояла не вогненна, а спляча книга. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це дуже важливо для нас.